Пара снігових барсів Таші та Гаспар мешкають в Миколаївському зоопарку вже рік. Наприкінці травня в них з'явилося троє малят. Народження червонокнижних снігових барсів співробітники закладу вже назвали подією року, адже це перший випадок розмноження цих тварин в Україні. Наразі мати Таші не відходить від дітей. Самка не покидає логово, тому ми не можемо взяти їх в руки і перевірити, хто по полу. Але дітеніші в порядку, добре розвиваються. Тому, звісно, для зоопарка це событие, так як це перший приплод. А ось маленького лемура Варі Лялю мати покинула. І тепер за нею доглядає Олена Іванова та її дві собаки. Маляті всього 4 тижні, її годують з пляшечки. Проте вона вже досить весела та грайлива. На Лялі шество з першого дня народження взяли собаки. От собаки виконували роль мами, тобто вони її масажували, вилизували, очищали. Всі гігієнічні процедури, які необхідні новорожденому малышу, осуществляли собаки. Так що Лялі виросла з собаками. Та в зоопарку не лише народилося багато малечі, але й святкує свій 69-й день народження один зі старожилів закладу – місісіпський алігатор Вася. Цей 2,5-метровий велетень насправді дуже добрий. На свято співробітники зоопарку подарували йому рибку, з якою він товаришує і ділить один вольєр. Раніше в нього вже була рибка, але десь зникла. Вася завжди був спокійний. І зараз він спокійний. Він розуміє людину, він відчуває відношення людини до нього. Але сам по собі він миролюбивий. Тобто з ним можна піти на контакт, його можна попросити, я ж говорю, перейти з одного місця на інше. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.